зупинилися на сторінці 163. Всі відкрили. Кожен знає свою роль. Будь ласочка, слухаю вас, продовжуємо. Вони сидять в куртках і по троє в ряд, та в гулі, як у вулику. Зате в безпеці. Так виглядають уроки під час повітряної тривоги на Криворіжжі. Тут для школярів обладнали повноцінними укриттями для занять три школи. Шматки треба рознести по різним планетам. Так ти міцний, візьмеш свій шматочок і полетиш на планету золотих бджіл. У цій гімназії навчаються понад 500 дітей. Сховище ж може вмістити 450 школярів. Та місця всім вистачає. Уроки проводять у змішаній формі. В укритті часом доводиться сидіти довго. Вчителі розповідають, одного разу не виходили 3,5 години. У нас тепло, діти роздягаються, але ми просимо, щоб вони сиділи в курточках, ну це б діти, але вони роздягаються, їм комфортно. Ми граємо в ігри, якщо це закінчились уроки, ми граємо в ігри. Якщо що, буває, виконуємо завдання домашні. Комфортно. А ось у цьому ліцеї навчається понад 350 учнів. Вони з 10 та 11 класів. Вчителі згадують, доводилося й по 4 уроки поспіль сидіти в укритті. Коли працюємо онлайн, деякі діти вони можуть боятися відповідати, у них можуть бути там якісь проблеми з інтернетом. А коли ми працюємо безпосередньо в укритті, по-перше, і контакт, видно по очам дітей, якби що вони розуміють, не розуміють, потрібно додаткове пояснення, не потрібно. Ось. І плюс до того, що якби соціалізація, вона також досить важлива. Розповідають, є й мінуси. Місця малувато та шумно. Приміщення – це приміщення, а клас – це клас, коли є така доска, і ти маєш змогу насолоджуватися крейдою. Менші масштаби. Та ще з півроку тому в ліцеї взагалі не було укриття. Замість нього – підвал. Приміщення капітально відремонтували, всередині зробили комунікації. Був звичайний підвал. Були просто бетонні перекриття і бетонні оці блоки, з яких зроблена і ґрунтова підлога була. Зроблена стяжка, зроблено оштукатурювання стін, зроблено освітлення тут повністю, замінено все. З облаштуванням підвалу в укриття ліцею допомогли. Більшою мірою – благодійники. Було відремонтовано на 95% фондом, але заміну труб і вентиляцію робила міська влада. Тому це партнерство заради майбутнього наших учнів. Загалом на Криворіжжі 450 навчальних закладів. Деякі працюють дистанційно, а ті, що мають укриття, повертають дітей у класи. Та всі витрати місцева влада покрити не може. Ми завжди раді всім благодійним організаціям, які долучаються до таких заходів. Укриття школи, вони є, але вони не повністю облаштовані. Там проводяться ще ремонтні роботи. Десь відсотків до 10 шкіл, які потребують втручання. Облаштовувати укриття продовжують. Спільними зусиллями місцевого бюджету та благодійників. Нині планують обладнати сховище ще у 2 школах. Ксенія Семененко, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух. Open News, телеканал «Відкритий».